Вітаю, друзі! Я знаходжусь під Печерським судом, і в руках у мене ухвала. Нагадаю, батько Ярослава Журавля, морпіха, який загинув, не дочекавшись допомоги під Зайцева, подав заяву до ДБР, якої звинуватив Володимира Зеленського як чинного президента та Верховного Головнокомандувача в діях та бездіяльності, які привели до загибелі його сина. ДБР відмовила батьку відкрити справу. Там написали відповідь, який чудовий у нас Володимир Зеленський, не внесли справу в ДРР і не відкрили провадження. На що була подана скарга у суд? Сьогодні суд задовольнив скаргу Сергія Журавля і зобов'язав ДБР внести судову справу розслідування у реєстр і розпочати це розслідування. Звісно, ми не знаємо, що буде далі, як буде відбуватися це розслідування, що буде, але це перший важливий шаг, якого батько і ми разом з ним добилися. Тобто ДБР буде розглядати цю справу, хоче вона і не хоче, а ми будемо дуже уважно за цим спостерігати. Оцей конверт від Печерського суду до ДБР. Зараз я спускаюсь до Голопоштамту і зо всіма умовностями, з заказним, з повідомленням відправляю від ДБР по їх проханню, від Печерського суду по їх проханню до ДБР це письмо цього листа. І він, звичайно, дійде. Ми отримуємо цю інформацію і будемо з вами стежити, як буде викручуватися ДБР і що буде відбуватися у цій справі. А поки це маленька, але перемога. Слава Україні!